Аню, ти знаєш, ліпше я буду не в тренді. Я теж, ліпше буду не в тренді. Ой, але, а я, до речі, згодна з тим, що жінки все ж таки ходять на покази мод, щоб себе показати, там сукенки якісь подивитися новенькі, а чоловіки, щоб повитріщатися на гарних дівчат. Чи не на покази знайшов собі майбутню дружину боксер Володимир Кличко? Наша полювальниця за сенсаціями Катя Павлюченко. І взуття встигає міряти, і про останні плітки дізнаватися. Привіт, Катрусю! Привіт, дівчата! Почну з екстреного повідомлення про Володимира Кличко. Стало відомо, що боксер зіграє весілля 14 грудня. Ви помовлені? О, так, це правда! Спеціально до цієї нагоди його обраниця, голівудська акторка Хайден Панетьєрі, виросла розмірів так на кілька в районі декольте. Дивіться! До речі, не виключено, що зовсім скоро по судам бігатиме Анфіса Чехова. Пишна краля стала співвласницею сумнівного бізнесу. Вона торгує в інтернеті якимись китайськими ліками та ще й випробовує їх на власному сині. Хорошо, коли під рукою оказується чудесна китайська зеленка. Зеленка гормональна, попереджають Анфісу її стривожені читачі та закликають не знущатися над дитиною. О, до речі, щодо знущань, Сніжана, уявляєш, Анастасію Волочкову виселяє з будинку її колишній чоловік. Бізнесмен Ігор Вдовін дав Насті 2 тижні, щоб звільнила будинок. Йому набридли балачки лебедині, буцімто він нещодавно пробрався в ці апартаменти та вкрав її коштовності. А от Віра Брежнєва не сумує без даху над головою, адже тепер зірка має руль з підігрівом, яким укомплектоване її нове авто вартістю 275 тисяч доларів. Юху, вона прийшла, моя нове автострасть. А може Віра стала така емоційна через гормональні зміни, які відбуваються в її організмі? Подивіться на її животик. Невже красуня втретє вагітна? Катя, може вона просто смачно пообідала? Сумніваюсь, Віра вже 10 років в шоу-бізнесі і завжди ідеально підтягнута з плоским животиком. Все, чао, побачимось. Ну що ж, дякую, Катю. Клас, про вечерю сподобалось, дякую, вдалий, дуже вдалий жарт.